За створенням мініатюр харків'янин Антон Дервілов може проводити години. Нині виготовляє з олова армію Богдана Хмельницького. Розпочав з піхоти. Вот это самая первая модель. Мы ее уже с тех пор несколько раз переделывали. Это вот ее первоначальный вариант. А кто это? Это украинский казак-стрелок 17 века, середины 17 века из армии Богдана Хмельницкого. Деталізація скульптур вражає. Якщо це стрілець, то окрім рушниці, на паскові є все необхідне – пістоль, ложка, ніж. Свого проєкта Дербілов назвав «Сіркотойс» на честь легендарного атамана. Усі моделі автентичні, ніколи не повторюються, однак у всіх є спільна риса. Все починається з виготовлення каркасу. Грамотно зроблений каркас – це половина успіху. Вот. На ньому виставляється поза, характер движення, що він буде робити. 40-річний майстер захоплюється солдатиками з 3 років. Добре пам'ятає, як батьки купили йому перший набір радянських фігурок. Минуло 25 років, і ось вони знову у його руках. Із капсули времени извлечены первые мои солдатики в жизни, которые мне были куплены, когда мне было 3 года, в 82-м году в Харькове. Вот. Это из этого набора ні один не потерян. Відроджувати волові славетне козацьке військо Антонові допомагає дружина. Катерина – художниця за фахом. Саме завдяки їй мініатюри стають кольоровими. Різними фарбами жінка намагається передати фактуру тканини одягу. Спочатку розписувала лише чоловіків. Остання наробка – жіночий образ. Її молодого чоловіка ранили, вона взяла його рушницю і защищает его страну, свой дом, своих детей. Не пройдет никто. До новорічних свят подружжя підготувало сюрприз. Мімімішні вояки в обладунках користуються шаленою популярністю. А про образом цих пухнастих солдатиків стала домашня улюблениця – морська свинка Тоха. От, головний вдохновитель. Вона наша, да, вона реагує на нас, біжить, коли її там. Вкусняшку несеш какую-то или просит вкусняшку. Історію Європи та США вже можна поставити на полицю у вигляді деталізованих міні-армій. В Україні колекційне військо, над яким працюють Дербілови, стане першим. Фан-клуби вже чекають з нетерпінням, коли можна буде відтворити історичні події. Скульптор обіцяє впоратися протягом 2020 року.